Ранкове засідання п'ятниці завершене, і це означає, що в нашому ефірі вже за мить розпочнеться година програма про парламент. Сьогодні, 18 травня, Україна вшановує жертв депортації кримсько-татарського народу. Верховна Рада хвилиною мовчання вшанувала пам'ять всіх тих, хто постраждав від сталінського геноциду. А в парламентській студії сьогодні будемо підсумовувати досягнення, здобутки цього пленарного тижня, ну і, власне, обговорювати сьогоднішню пленарну п'ятницю. У нас уже є перший гість, отже, за мить ми розпочинаємо. Залишайтеся з нами. Отже, ми вже готові працювати у прямому ефірі. Я вам представляю першого нашого гостя Василя Мельченко, народний депутат, який представляє позицію фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Василе, вітаю вас у нашому ефірі. Розпочинаємо, власне, з того, що одним із найбільших злочинів сталінського режиму, коли за декілька днів у травні 1944 року було виселено з етнічної території понад 180 тисяч кримських татар. Напередодні Верховна Рада звернулася до міжнародної спільноти, аби весь світ засудили агресію Кремля проти кримських татар, яка нині відбувається на українській окупованій території в українському окупованому Криму. Та, фракція Радикальної партії Олега Ляшка в повному складі підтримала. Ми проголосували за прийняття цієї заяви, сказавши всім про те, що таке не може повторитися. І те, що сьогодні відбувається з анексованою територією і з тими людьми, які сьогодні знову ж таки страждають, на жаль, від російської навали. І це неприпустимо. І тому вся спільнота світова має звернути на це увагу і захистити тих людей, які сьогодні страждають на рідній етнічній землі від того, що, хтось порушує міжнародне право. І наша фракція абсолютно цілком, повністю підтримує ті заяви, які сьогодні були прийняті. І я впевнений, що міжнародне товариство зверне увагу на нашу заяву. Ще одна заява була саме сьогодні з парламентської трибуни. Виступав Володимир Ар'єв. Давайте послухаємо про те, що, на чому він наголосив. Прошу на екран. Те, що означає слово «сюргюне». Це кримсько-татарською мовою депортація. 74 роки тому за наказом злочинця Сталіна загони НКВС зайшли в оселі кримських татар і протягом 4 днів вивезли всю кримсько-татарську націю в Середню Азію. Це вважається одним із найбільших злочинів, який почався саме в цей день. Нам потрібно пам'ятати це для того, щоб слово «сюргюн» не повторилося українською мовою. Тому що сьогодні загарбник хоче саме цього. І загарбником сьогодні є прямий нащадок Радянського Союзу – путінська Росія. Отже, ми маємо сьогодні все зробити для того, щоб ніколи знову не повернулася та страшна, трагічна історія в українській історії. І, власне, ті події, які сьогодні відбуваються на Сході, хотілося б, щоб і війна на Донбасі якомога швидше завершилася. Для цього треба мати політичну волю і сміливість на міжнародному рівні. На нашу думку, фракція Радикальної партії, сьогодні керівництво країни не допрацьовує в цьому питанні. Я вже неодноразово навіть і озвучував ці тези, які сьогодні є. Якби на місці президента сьогодні має бути людина, яка може стати, вибачте, і широким фронтом з участю всіх міжнародних представників, всіх, хто хоче сьогодні забезпечити контроль українського кордону,
маємо зробити все, щоб забезпечити контроль українського кордону не той, який сьогодні на лінії розмежування, а той, який визнаний був всім світовим товариством по результатам Другої світової війни. Сьогодні цього не відбувається. Слабка сьогодні, на жаль, українська влада, не вистачає характеру, сил волі для того, щоб захистити права українців. Прикро, але сподіваюся, що нарешті країна на наступних президентських виборах отримає того правителя, який радикально це питання вирішить. В першу чергу. Пане Василю, ну а та міжнародна дипломатія, яка відбувається сьогодні? Вони кажуть, що це наш внутрішній конфлікт. А для того, щоб ми внутрішній конфлікт вирішили, нам треба контроль українського кордону в тих межах, які ми були в 91-му році. І тому сьогодні і дипломатія недопрацьовує. А хто дипломатія сьогодні? Президент сьогодні і управляє дипломатією. Він, скажімо, сьогодні відповідає за міжнародну політику України. І до нашого ефіру вже долучився Олег Мусій, позафракційний народний депутат. Пане Олеже, вітаю вас у нашому ефірі. І тоді ми вже готові обговорювати законодавчу складову, саме ті закони, які були ухвалені цього пленарного тижня. Доволі важливе рішення, я б сказала, навіть таке революційне рішення сталося цього тижня. Верховна Рада дозволила проводити в Україні трансплантацію донорських органів. І експерти вже встигли заявити і охрестити, власне, це рішення. Воно найважливіше рішення парламенту цього скликання. Я би, можливо, погодився з тим, що в охороні здоров'я цей найфундаментальніший і справжній реформаторський закон, на відміну від цієї пропаганди, яка зараз відбувається, про велику реформу, яка там з прийняттям двох законів, які реально скорочення і обрізання всього. Цей закон базується на європейських цінностях, на українських цінностях і на українських реаліях. І я би відзначив, що він якраз є системним, фундаментальним і комплексним законом. Щиро надіюся, що президент його підпише. Робота тривала майже 2 роки і вдалося за цей період. Більше 2 років. Я один із таких самих глибоких авторів цього закону. Хоча в мене є ще і до сьогодні і те, чого ще не вдалося досягти, але це буде перспектива потім. Станом на сьогодні презумпція незгоди, яка зафіксована в цьому законі, це є якби така основна. Але насправді, коли українське суспільство буде демократичним, не буде війни, презумпція має перейти на іншу, на презумпцію на згоди. На вашу думку, суспільство сьогодні готове до таких реалій? Я думаю, що суспільство готове, безумовно. Коли помирає щороку 5 тисяч людей через те, що вони не можуть собі дозволити дороговартісні операції за кордоном і неможливо пересадити органи чи тканини в Україні, цей закон відкриває все, що не вистачало виконавчій гілці влади. Кабінету міністрів і Міністерства охорони здоров'я. І, власне, він створює службу трансплантології як цілу службу, як спеціальний орган буде утворений, який буде відповідальний від самого початку до самого кінця. Створені 2 реєстри окремих. Тих, хто дав згоду на те, щоб у нього забрали органи і тканини після констатації смерті мозку, до тих, хто потребує реципієнти. Ця база буде адаптована до бази, яка існує в Європейському Союзі. Можна тобто буде до міжнародної бази. Можна буде брати органи і тканини з цієї бази і трансплантувати в Україні. Створюється близько 20 запобіжників, які розвінчують оці міфи, що всіх відразу поріжуть на органи і тканини. Насправді, законопроект, цей закон погоджений був, і він опрацьовувався з самого початку з правоохоронними всіма органами, з прокуратурою, з Генеральною прокуратурою, з Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки України. Вводиться посада спеціального трансплант-координатора, який буде координувати цю діяльність. Ті, хто констатує, наприклад, смерть мозку, консіліум лікарів, він ніколи не може брати участі в подальших процесах трансплантології. Той, хто забирає органи і тканини, він ніколи не зможе їх пересаджувати. Тому багато-багато є запобіжників. Я вважаю це революційним проривом. Нарешті, за 3,5 роки, Верховна Рада прийняла абсолютно сучасний, необхідний, системний, комплексний закон у медицині. Пане Василе, ваша фракція не голосувала за цей закон. Олег Мусій наголосив на тому, що практично всі міфи розвінчені з приводу чорної трансплантології. От, власне, ці ідеї, які були записані, прописані в законі, не були настільки переконливими, що ви не віддали свої голоси?
Я не знаю, які міфи існують. Я вмію читати, напевно, скажімо. І коли я читаю висновок головного науково-експертного управління Верховної Ради, де сконцентровані на чолі з паном Теплюком юристи досвідчені, які сьогодні мають певне, напевно, і моральне право в тому числі написати, що цей закон, на жаль, не може убезпечити від зловживань. І, скажімо, він відкриває практично, скажімо, дорогу, там так і написано, продажу, законному, в лапках продажу, скажімо, законній торгівлі, на жаль, органів. І тому ми дослухалися до висновку головного наукового управління, і було таке рішення фракції прийнято не підтримувати цей законопроєкт, бо, на нашу думку, він революційний, ніхто не каже. Ця проблема існує в Україні, і я знаю, що ми майже 800 мільйонів гривень з коштів платників податків направляємо на лікування, даємо людям можливість вилікуватися за кордоном, але це є рішення фракції, скажімо, не підтримувати, і головне науково-експертне управління Верховної Ради підтвердило наші, так сказати, побоювання щодо реалізації цього закону. До нашої розмови долучився Дмитро Лубінець, народний депутат, який представляє позицію блоку Петра Порошенка. Ми обговорюємо революційний закон, який було ухвалено саме цього пленарного тижня, що стосується трансплантації органів. Ваша позиція з цього приводу? Да, доброго дня. Ми підтримували. Я особисто голосував за цей закон абсолютно свідомо. Я не розумію, чому наші громадяни чекають роками на пересадку дуже важливих, життєво важливих органів, їдуть, наприклад, в Білорусь, платять величезні кошти. При цьому дуже часто платимо ми бюджетні кошти за це. Білорусь, Німеччина, Ізраїль. Чому ми не можемо це робити у нас Причому в Україні? Причому значні суми в районі 150 тисяч євро. Да, це перше. І саме головне, це навіть не кошти. Саме головне, що дуже багато людей просто помирають. Вони не можуть дочекатись, коли їм зроблять цю пересадку. Тому ми в першу чергу якраз думали про людей, які потребують цього. З іншого боку, ми зараз надали просто величезний поштовх до розвитку цього напрямку в медичній сфері в Україні. Я хочу нагадати, що саме перша операція по пересадці органа відбулася в Україні. Це було в 1933 рік. Так і є. Це зробив наш український професор, показник того, що в Україні є такі фахівці, вони готові це робити. Замість того, щоб проголосувати і підтримати цю позицію, я абсолютно не розумію позицію ні радикальної партії, ні тих народних депутатів, які за це не голосували. Це абсолютний плюс. Це плюс для суспільства, для медицини, для України в цілому. Пане Олеже, оскільки ви були розробником цього законопроекту, скільки життів можна буде врятувати за принаймні рік, скільки операцій можна буде зробити завдяки цьому закону? Я спочатку скажу, що до голосування чи не голосування тих чи інших фракцій, це було виключно політичне рішення. І політичне рішення радикальної фракції. Тому, що б вони не говорили про головне науково-експертне управління, знаєте, коли на 90% законопроєктів хороших «Купуй українське», стоїть категоричний висновок науково-експертного управління, а ви розказуєте, що ці закони треба прийняти. А тут ви два зауваження науково-експертного управління чомусь вважаєте, що це така велика заслуга. Тому давайте будемо щирими і відвертими. Це було абсолютно політичне рішення. Не буду далі вдаватися в подробиці, щоб не було якихось конфліктних ситуацій. Але рятує цей закон реально запрацює в повну міру, тому що необхідні підзаконні акти для нього, серйозні постанови Кабінету міністрів і накази МОЗу, реально він може запрацювати через 2 роки. Але якщо б ми не прийняли його сьогодні, ці 2 роки наступили би ще невідомо коли. І через 2 роки 5 тисяч життів українців може бути врятовано, які сьогодні реально помирають через відсутність можливості пересадити органи тканини. Це 5 тисяч життів. При тому, що це такі люди, наприклад, які на гемодіалізі знаходяться, це молоді люди, активні люди, яким пересадка нирки дозволить вести абсолютно активну суспільну роботу і працювати, і вони не будуть інвалідами. І насправді це рятування життя не там в глибокому пенсійному віці, коли вже людина так активно не приймає участь в суспільному житті, так? А це і дітей особливо. Пересадка
трансплантація кісткового мозку, наприклад, дитині там в 9 років дає можливість і подальше лікування жити до 90 років активно, нормально. Вести абсолютно здоровий, активний здоровий спосіб життя. Тому це реально надзвичайно важлива річ, але тепер буде залежати від уряду, бо Верховна Рада зробила все. Далі справа за урядом. Це бюджетні кошти. Оті кошти, які виділяються на сьогодні на лікування за кордоном, 800 мільйонів, плюс ще інші там кошти, близько 1 мільярда потрібно буде закласти обов'язково в бюджеті 2019 року. І я про це говорив під час обговорення закону, для того, щоб він далі запрацював. І плюс, ну, в нас же ж лікарі – це не національна поліція, щоб можна навчити їх за півроку. Фахівці повинні готуватися близько 2 років. І саме тому вся структура, інфраструктура і фахівці через 2 роки готові будуть рятувати оті 5 тисяч життів. Леонід Ємець, народний депутат від Народного фронту, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас. Обговорюємо закон про трансплантацію органів, наскільки ви вже зрозуміли. От, власне, я вже задавала питання пану Олегу. Суспільство сьогодні готове чи ні віддавати органи? От, знаєте, дискусія вже давно тривала. Зробили ви доволі таке революційне, класне рішення для хворих, яким сьогодні вкрай потрібні донорські органи. Ну, революційне воно для України. Насправді ми просто від якогось середньовічного мракобісця перейшли до європейських, сучасних, цивілізованих медичних протоколів і стандартів, тому що, ну, насправді... От чи готові будуть українці сьогодні підписати відповідний документ, да, що готові там віддати свій орган? Ну, мова йде про те, що з'явилась можливість рятувати людське життя. Кожен день, поки цей закон не був прийнятий, помирали люди. Помирали ті люди, які могли залишитись жити. І це не якісь, знаєте, там теоретичні роздуми, це конкретні люди, конкретні родичі, які брали участь у мітингах перед Верховною Радою, які просували цю ініціативу. І для мене, ну, дикістю звучали аргументи, які пов'язані з релігією, з іншими якимись метафізичними аргументами, в той час, як ми говоримо про сучасну медицину. Сучасна медицина, слава Богу, має можливість таким чином рятувати людське життя. І, знову ж таки, мова йде про добровільну згоду, мова йде про те, що абсолютно правильно колега каже, молоді люди, які... інакше є тягарем для суспільства, для своєї родини, для себе самих, просто повертаються до нормального життя. Інші люди, які живуть в очікуванні кожного дня, коли вони помруть, а тут у них з'являється перспектива знову жити. І це люди, яких українська... Ну, давайте вже зовсім тоді так цинічно з точки зору державного управління. Це люди, в яких держава вклала дуже серйозні кошти. Вона їх виховала, вона їх навчила, вона підготувала з них спеціалістів. Це люди, які працювали б на українську державу, а інструменти, як їх врятувати, не існувало. Тепер він є. Це з усіх планів, з морально-етичних, з питань людяності, з питань державного управління. Це надзвичайно прогресивний, правильний, єдине, що, ну, можна тільки поспівчувати нам і всім тим, хто втратив своїх рідних за те, що цей закон не було прийнято раніше. Дякую. Рухаємося далі. Верховна Рада цього тижня за основу ухвалила законопроект, що стосується посередництва за працевлаштування українців за кордоном. Ще одна така вагома підтримка державою своїх українців-співвітчизників, які змушені їхати, аби шукати собі нове робоче місце і гідну оплату за кордоном. Ну і, власне, вже з цього приводу сьогодні Володимир Гройсман із парламентської трибуни наголосив на тому, що потрібно створити єдине відомство щодо повернення українців на батьківщину і, власне, створювати трудові місця. Про це вже давно говорять політики не лише у парламентській студії, взагалі в українському суспільстві. Давайте послухаємо, що з цього приводу наголосив Володимир Гройсман. Будемо переорієнтовувати роботу з центрів зайнятості на якраз системну службу підтримки і проблеми боротьби з трудовою міграцією. Проблема дійсно є. Проблема є складною для країни. І знаєте, вона ж дуже інерційна. Це не вчора створилось. Ви уявіть, скільки хвиль у нас було трудової міграції. Згадайте, Італія, Іспанія, сьогодні Польща. Дуже багато людей дійсно виїжджали шукати кращої долі. І в той час
Ті, хто відповідав за економіку держави, не звертали на це увагу просто. Їдуть, та й хай їдуть. Ну, на вашу думку, от запрацює такий інструмент, панове? І що сьогодні потрібно робити, щоб все ж таки заохочувати українців повертатися на батьківщину? Ну, зрозуміло, що окрім тих речей, які ми зараз говоримо, як наслідки проблем, міграція, соціальне забезпечення, можна трошки в суть копнути. От держава працює, очевидно, неефективно. А що призводить до цього? Не лише зовнішня агресія, хоча вона теж, але і корупція, яка абсолютно просякнула усі напрямки життєдіяльності державного управління. Звідки ця корупція розповсюджується? Я вважаю, що це відбувається завдяки тому, що недолуга виборча система, яка є сьогодні, призводить до парламенту людей, які купують свої мандати. Через гречку, роздавши людям і купивши їх голоси, через гроші, купивши місце в списку. І ці люди приходять до парламенту далі продовжувати розповсюджувати цю корупцію. Вони ж не йдуть сюди писати закони, вони йдуть сюди вирішувати свої бізнесові справи і розповсюджують цю корупцію на весь державний апарат, на виконавчу владу, на президентський інструментарій. Кожен закон, який приймається депутатами, які прийшли через корупцію, розповсюджує шмат цієї корупції на все державне управління. І якщо ми хочемо побудувати державу, яка буде достойною того, щоб сюди хотіли і повернутись, і приїхати люди, і жити тут, і працювати, ми маємо вирішити питання корупції. Це створення антикорупційного суду. Досить боротись з корупцією, треба її перемагати. Це питання зміни виборчого законодавства, бо інакше ми не приведемо до парламенту професійних і, головне, чесних депутатів, які будуть, ну, без проблем приймати закони, необхідні країні. А так у нас кожен закон – це пошук депутатів для того, щоб зібрати кворум на комітет. Бо вони не ходять. Вони кажуть, ми розрахували ще на стадії виборчого процесу, ми нікому нічого не повинні. Вони просто не з'являються на засіданні комітету. Ми комітет, на якому питання антикорупційного суду стоїть, не можемо зібрати кворум і провести вже місяцями. Тому що люди просто не приходять. І вони... А які шанси, що все ж таки цей законопроект про антикорупційний суд буде розглянуто вже наступного четверга і, можливо, ухвалено, оскільки Парубій, закриваючи пленарне засідання сьогодні, наголосив на тому, що, скоріш за все, наступного четверга буде розглянуто це питання? Дивіться, від зворотнього. Що буде, якщо не прийняти закон про антикорупційний суд? Ну, по-перше, з корупцією питання вирішено не буде, це раз. Це питання внутрішнє. Питання зовнішнє. Підтримки наших міжнародних партнерів ми не отримаємо. Як в євроінтеграції? От, власне, щодо підтримки міжнародних партнерів, також Гройсман говорив з парламентської трибуни з цього приводу. Давайте послухаємо. Хочу попросити вас прийняти необхідне рішення для утворення на наступному тижні справедливого, незалежного, ключова позиція, антикорупційного суду. Суду, який дасть можливість відновлювати справедливість. Це дасть абсолютно міцний поштовх людям в тому, що справедливість буде відновлена в Україні. І з іншого боку, ми дамо абсолютно міцний сигнал і інвесторам, і міжнародним партнерам в те, що ми з вами налаштовані рішуче на серйозну боротьбу з корупцією. Прошу. Я хотів би трошки опанувати, ну, при всій моїй повазі до пана Леоніда. Знаєте, у нас єдина таке враження, єдина проблема – це виборче законодавство. Ну, послухайте, ми почали обговорювати закон про підтримку наших заробітчан за кордоном. Закінчили тим, що у нас все погано через те, що народні депутати обираються по якійсь системі. Люди їдуть цієї країни не через те, що народні депутати по одній системі обираються чи по іншій системі. Люди їдуть, тому що немає добре оплачуваної роботи, не працює економіка. І через те, що чи змінимо ми законодавство, чи не змінимо, це точно не допоможе людям залишитись в країні і отримати гідну заробітну плату. Закони потрібно приймати, які розвивають економіку. Ось про що я кажу. Колега, а з приводу про всіх повазі, речі. Я вас не перебував, окей. І у вас була можливість закінчити свою думку. Тому я свою теж закінчу. Народні депутати обрані по мажоритарці, по прямо пропорційній системі, це залежить від депутата.
Перед вами мажоритарник, який тільки повернувся в сесійній залі. Там половина списочників в принципі не приходять. Половина мажоритарників так само не приходять. Не впливає це. Знаєте, у нас суспільство 25 років або месію чекають. Чекають наступний депутат, наступний президент, і зразу у нас стане життя. Угу. Та нічого не зміниться, поки само суспільство не зрозуміє. Все залежить від людей. Хочете жити в своїй нормальній країні, всі повинні цим займатися. І на вибори ходити, не продавати свій голос через загречку. Тому ви отримуєте таких депутатів. А буде це прямо пропорційна система, як в 90-х роках була. Чи система прямо пропорційна, яка була в 2007 році, мажоритарна, що люди не їхали на протязі якогось періоду, коли у нас інша виборча система була? Ні, їхали. Тому перестаньте розказувати це людям. Людям потрібно розказувати одне. Продав свій голос, продав своє майбутнє. Ось і все. Як тільки буде система прямо оцих відкритих списків, та це ж та ж сама мажоритарка, абсолютно, тільки з прив'язкою до політичної партії. Це... Так само буде гречко, так само приїдуть немає. Люди, які парашутісти, так назвати. На місцевих виборах. Зрозуміло. Давайте тепер слухати по черзі. Ми це пройшли, тому нічого не зміниться. Трошечки зміниться там, тільки одне. Хороші закони запустять врешті-решт економіку, і люди будуть отримувати заробітну плату таку ж саме, як в Польщі. Ніхто нікуди їхати тоді не буде сенсу їхати з України, залишатися тут своєю родиною. Я дуже коротко. Я почав, щоб не перебивати колегу. Значить, це ж замкнуте коло. Чого бідні, бо дурні, дурні, бо бідні. Получається так. Країна, яка 20 років бореться, але ніяк не може вирішити питання з корупцією, призводить до того, що крадуть же ж постійно гроші. З бюджету крадуть, в карман собі виводять, в офшори. Потім ці ж гроші не доходять до економіки. Від цього люди бідно живуть. А якщо люди бідно живуть, це означає, що їх легко купити. Бо їм тоді гречка важлива. Жили б багато, вони б цих гречкосіїв послали просто подалі. А тут люди бідні. Так в цьому ж план полягає тих людей, які купують їх голоси. Чим бідніша людина, тим дешевше голос коштує. Ці люди, які купили за гречку в бідних людей їх голоси, ніколи не будуть нічого робити для того, щоб ці люди стали багатими. Бо тоді вони перестають мати можливість на них впливати, купувати їхні голоси. А ми пропонуємо систему, за якою просто мажоритарки не буде, а купити місце в списку буде неможливо. Бо не партійний керівник буде визначати, хто буде першим, другим, третім, п'ятим, а виборець своєю підтримкою буде визначати сенсу, купувати і позиція продавати зрозуміла. Це не буде. А, ні, пане це Лежа. Я думаю, що трішечки все це воно так, але трішечки не так, як казав Шельменко Денщик. Бо насправді, його фраза така знаменита: все це воно так, але трішечки не так. Насправді, з приводу виборчої системи чергова маніпуляція, як зберегтись при владі. Ті провладні сили, які не мають які є в парламенті, і якщо вони були б чесними, дивлячись на свої рейтинги, вони б всі склали свої мандати і сказали: ми не оправдали довіру виборців. Ми маємо мали рейтинг 30%, зараз маємо рейтинг 1%. Все, от це було б чесно. А насправді, як люди звикають до і розуміють, як з кожним, якщо стабільна виборча система, з кожними наступними виборами люди розуміють, як правильно обрати того чи іншого депутата. А в нас, дивіться, що не вибори, то абсолютно інша система. І це чергова маніпуляція, як здурити людей, щоб залишитися при владі. Пане Олеже, привладних фракцій. Потрібно шукати таку ефективну систему? Я мажоритарний депутат. Колега, самовисуванець, два рази обраний на окрузі, на якому ми зараз знаходимося. Самовисуванець позапартійний. Я ніколи не платив жодної копійки. Я завжди ставлю, в приклад, своїх виборців. Вони не продалися за гречку, не продалися за тих моїх конкурентів, які засівали округ за гроші. Тому залежить від людей, в першу чергу, і від роботи депутата на окрузі. Якщо ви працюєте як мажоритарний депутат і показуєте ефективну роботу в парламенті, не дурити людей, а показуєте реальну роботу з прийняттям законів, своєю публічною позицією, зустрічається з людьми. Хто би не прийшов на ваш округ, як би він не засівав його,
він ніколи там не переможе. Тому це я в селах абсолютно в мене сільський округ проклав, сільський дорогу проклав, то це а давайте тепер послухаємо пана Василя. Тому це дуже дискутабельна система, тим більше яке вона має відношення до трудових мігрантів і посередників. Ви ж від блоку Петра Порошенка? Ні, я самовисуваюсь позапартійний. Я не від яких блоків. Тоді до вас питання. Ви від блоку Петра Порошенка. Блок Петра Порошенка, йдучи на вибори, в своїй програмі написав, що він іде до парламенту, в тому числі, запровадити відкриті виборчі списки. Більш того, ми в коаліційній угоді потім усі це написали. Не стоїть насправді між сьогодні в парламенті питання, треба відкриті виборчі списки чи ні. Стоїть питання в іншому плані. Виконувати обіцяне чи ні? І коли ми доведемо до голосування, ми всі побачимо, хто йшов до парламенту, обіцяючи людям, за що отримав їх підтримку і мандати. Виконувати обіцяне, а хто прийшов заздалегідь плануючи їх здурити, є просто шахраями від політики. Ну, принаймні... Остання ремарка, це ж до мене направлена. Абсолютно правильно, єдине але. Але я мажоритарний депутат, я обіцяв на своєму виборчому окрузі, коли я війшов до складу фракції блоку Петра Порошенка, дійсно була ця умова. Але дякуючи тим, що у нас демократія не тільки в суспільстві, а й у фракції блоку Петра Порошенка, там абсолютно нормально сприймається. Є більшість, більшість, можливо, виступає. Зараз я кажу не від фракції, зараз я кажу від конкретного народного депутата Лубінця. Пане Василе, а я від позиція вашої фракції. Я скажу від фракції, тому що єдиним органом, який може зупинити міграційні трудові процеси сьогодні українців, для українців, є економічна політика уряду, яка зробить все, тут же всі погоджуються з цим, дивіться, всі фракції, представники всіх і владних фракцій говорять про те, що треба підняти зарплату українцю майже на рівні, ми не зможемо, скажімо, перевищити сьогодні той рівень стандартів європейських сьогодні, але коли ми зробимо сьогодні достойний оплату працю і в бюджетній сфері, і в економіці, звичайно, треба балансувати. Для того уряду є, там і вони розумні сидять і мають зробити сьогодні поступове підняття, бажано, ну і радикальне, але бізнес має не зупинитись, а бізнес має працювати і збільшувати робочі місця. І сьогодні прем'єр-міністр сказав, що будується 97 підприємств, а хотілося, щоб будувалося 297 підприємств, втричі, в 5 разів більше, для того, щоб українці мали можливість працювати, отримувати достойну зарплату, платити податки в місцеві бюджети, в державний бюджет. І таким чином бути впевнений, що знову ж таки і ті податки, які сьогодні в наших руках, я маю на увазі державний бюджет у руках Верховної Ради, ішов на і мотивував, і стимулював розвиток і української економіки, і знову ж таки не забував про незахищені верстви населення, і щоб ми не субсидії майже 100 мільярдів давали, а щоб ми підняли людям так свій достаток, щоб не треба було, щоб українець самостійно мав розрахуватись за всі комунальні послуги і таким чином забезпечив, ну, в тому числі, впевненість, яку завтрашній день. Бо так виходить сьогодні, ми, не піднімаючи людям оплату праці і пенсія, і пенсіонерів багато виїжджає, вони шукають кращої долі в наших сусідів. Сьогодні він сказав, що була хвиля італійська, була хвиля, скажімо, якась там іспанська, зараз польська хвиля, і це ж наші ближчі сусіди. Ну ми ж їздимо всі в Польщу, вчилися, як об'єднувати громади, вчилися, чого сьогодні ті, скажімо так, індустріальні партії, які в Польщі працюють, чого вони сьогодні не працюють в Україні, бо нема закону, уряд його не підтримує. Експортно-кредитне агентство, яке сьогодні працює в Польщі і маленькому бізнесу, середньому бізнесу, дає доступні кредити, щоб вони на ринку трималися і отримували прибутки, знову ж таки сплачуючи більше податків. Це не працює в Україні, бо не дозволяє Міжнародний валютний фонд. Це дуже багато. Сьогодні ми не відчуваємо сьогодні, на жаль, тієї політики економічної в уряді. І тому Радикальна партія пропонує свою політику радикальних змін, яку сьогодні Голосюк, ну, він голова комітету, але, на жаль, ті закони, які проходять в комітеті, на жаль, не завжди проходять у Верховній Раді. Ну, принаймні, цього тижня було розглянуто і ухвалено за основу, якщо я не помиляюсь, законопроект, що стосується відновлення кредитування. Давайте послухаємо, що з цього приводу наголосив голова НБУ Яків Смолій.
Прийняття проекту закону України номер 6027-д забезпечить вирішення проблемних питань, які створюють системні перешкоди для відновлення кредитування національної економіки і продукують додаткові ризики діяльності національних та іноземних інвесторів. За умов захищеності прав кредиторів, банки зможуть висувати більш лояльні вимоги до потенційних позичальників. Це безумовно сприятиме активному застосуванню кредитування як фінансового інструменту, зниженню вартості кредитів ресурсів та відповідно полегшенню доступу суб'єктів господарювання і фізичних осіб до користування банківськими продуктами. Проект ледь відправили на повторне перше читання, голосів не було. Це теж правда. Ну, принаймні, тому, дорогу для нього відкрили. Та, дорогу відкрили, але це така, щоб не завалити повністю, зробили поблажку і голосів немає в Верховній Раді за реальний цей законопроект. А тому, чому, щоб не завалити? Він недосконалий? Тому що дуже просив голова Верховної Ради, голосів реально, фракції не голосували, і депутати без не проголосували. На повторне перше читання. Своєї роботи. Абсолютно. Це більшості. Не ходіння на роботу. То сам по собі документ хороший. Ну, судячи по презентації цього законопроекту, він безумовно хороший, він необхідний, безумовно треба здешевлювати кредитні ресурси. Безумовно треба, щоб гроші ці вкладалися тут у нас в Україну і бралися в українців, не виводились кудись за кордон в офшори, а тут це має бути вигідно. Вигідно насамперед українцям, пересічним. А воно виходить невигідно, коли під красивою вивіскою 0% кредиту, насправді потім є 40% кредиту, чи за рахунок якихось таких правих, лівих, зовсім незрозумілих платежів. Це є неправильна економічна політика уряду, яка призводить в тому числі до абсолютного виїзду всіх, не тільки тих, хто працює, спеціалістів, а в соціальній сфері, от в охороні здоров'я, катастрофа з кадрами, реальна, просто абсолютна катастрофа. 66, за два роки 66 тисяч медпрацівників, медпрацівників, із них 12 тисяч лікарів, яких треба готувати 10 років, виїхав за кордон, Польщу, Чехословаччину. Ви знаєте, я був два тижні тому. А що, тому, вони сюди повернулися, їм потрібні гідні зарплати? Два тижні тому на міжнародній лікарській зустрічі і голова лікарів лікарської організації Чехії Мілан Кубик на моє запитання, о, як у тебе справи, бо я його знаю років 10, він говорить, ми, напевно, перейменуємо нашу лікарську організацію Чехії на чешсько-українську. В нас половина лікарів з України. Це діагноз політиці, ті, які проводить зараз і президент, і уряд, і Верховна Рада. Тому це пане Дмитре, що робити з таким діагнозом? Звідки вакансії в Чехії з'явились? Бо вони всі в Британії. Вони виїхали, туди. Така логічна міграція між країнами триває. Ну, тобто така європейська, світова навіть. В світі не вистачає 1 200 000 лікарів у всьому світі. А у нас приходить доктор смерть, яка каже, лікарі найгірші в Україні, треба все скоротити, треба все знищити, і ми може вам дамо колись якусь там заробітну плату, насправді. А, підпишемо декларації, і ви будете обслуговуватися у сімейних лікарів. Сімейних лікарів повинно бути в Україні 28 тисяч, а їх фізично 14, а працює 7. З ким буде підписувати населення ці декларації? Це профанація діяльності теперішньої влади, яка має бути негайно змінена. І чим раніше, тим краще. Безумовно, з новим законом, напевно, про вибори, бо це буде шанс. Пане Дмитре? Я можу сказати, що тенденція, люди їхали і будуть їхати. Дійсно, це так. Вони будуть шукати кращих умов для себе. На жаль, це глобальна тенденція відкритості ринку праці. Тому скандинавські країни більш заможні, вони автоматично пропонують більш якісні умови працевлаштування, умови проживання і більш високу заробітну плату. Великобританія так само, їдуть з Польщі, з Чехії, Словаччини туди, автоматично наші люди їдуть на їхнє місце. Хто приїде до України, поки величезне запитання. Да. Можливо, врешті-решт втомляться наші сусіди росіяни від режиму Путіна і зрозуміють, що в Україні як в демократії жити краще і заробітні плати будуть вже вищі. Тому наступна тенденція – це росіяни поїдуть до України. І це дійсно можливо таке. І деякі експерти кажуть, що в найближчому майбутньому буде така загальна тенденція.
робити головне, можна... щоб не було експансії китайців в Україну. І китайці теж не за горами. Вони точно приїдуть. Вони в Росію приїдуть на місця. Вони в Росії. Росіяни до нас, а китайці... Мотор Січ зараз там більше заробітна плата, реально. Мотор Січ – це стратегічне підприємство. Воно приватне, але стратегічне для України і для української безпеки, тому що воно виробляє двигуни для військових літаків. І зараз, наскільки мені відомо, відбулася продаж китайським підприємцям, 75% цього підприємства. Це через рік було зупинено судами, але це ж тимчасово. Через який час ми можемо опинити ситуацію, де не так важливо навіть метал і та база виробнича, яка є на підприємстві «Моторсіч», як технології. От якщо ці технології підуть з України, ми їх можемо побачити, що вони до нас можуть повернутися з російського кордону. Оце є особлива небезпека. Тому це питання піднімали сьогодні перед Кабінетом міністрів. Правда, не почули ніякої конкретної відповіді, але ну, я думаю, що парламент не зупиниться на цьому. Я думаю, що ми не можемо, не маємо боятися іноземних інвестицій. Чим більше буде капітала іноземного, тим більше вони будуть захищати. І бажано, щоб це американський, європейський капітал був в Україні і поєднувався, скажімо, з нашим українським інвестором. І тоді цей елемент безпеки, гарантії, ну, скажімо, цілісності, цілості цього капіталу і розвитку його на території України. І тоді той, хто інвестував, звичайно, у нього психологічна є задача захистити своє майно, свій капітал на території України від наших, ну, сьогоднішніх, зовнішніх, в тому числі, викликів сьогодення. І тому я вважаю, що не треба боятися, скажімо, ніякої іноземних інвестицій. Навпаки, треба створити умови, бо це дуже добрий знак для розвитку української економіки, коли іноземці бачать перспективу і вкладають тут гроші. Звичайно, є дешева сировина, є дешева робоча і робоча сила, поки що є. Але їхні стандарти вже набагато вищі, ніж стандарт сьогодні українського бізнесу. І треба давати зелене світло будь-яким іноземним інвестиціям, приватному державному партнерству, в тому числі, сьогодні є. І ті, скажімо так, контракти, які сьогодні заключає бізнес із, скажімо так, з бюджетом, з бюджетними установами, соціальна наша інфраструктура сьогодні вже починає розкручуватися. Той закон, який ми успішно прийняли, бізнес повірив, скажімо, в державу, це теж добрий знак, і сьогодні заключає на декілька років контракти, зменшуємо, скажімо, витрати на опалення, на, скажімо, на воду, на електроенергію, і ми стаємо ефективні, скажімо, у нас становляться заклади і, скажімо, об'єкти соціальної інфраструктури, на які потім держава буде менше і менше, менше витрачати, не держава. Пробачаюсь, місцеві бюджети, бо ми переклали все на місцеві бюджети сьогодні. Оплата вчителя гарантує держава, оплата лікаря – держава, а комунальний і технічний персонал сьогодні на місцевих бюджетах. А от, власне, із приводу залучення іноземних інвестицій цього тижня було ухвалено закон. Давайте послухаємо, що з цього приводу з парламентської трибуни зазначив Павло Різаненко. Прийняття проєкту дозволить іноземним інвесторам з меншою кількістю бюрократичних процедур та з більшою довірою до глобальних зберігачів інвестувати кошти в українські цінні папери, ОВДП, акції українських емітентів, боргові цінні папери та інші цінні папери. Потенційно в українську економіку на протязі року може бути залучено близько 100 мільярдів гривень додатково, дякуючи прийняттю та запровадженню даного інституту номінального утримувача глобального кастодіона. Не дуже нас врятують 100 мільярдів гривень. Якщо людський фактор не буде заважатися. Да. Коли в нас блок 100 мільярдів доларів. Да, я вам скажу, що, що щорічно нам потрібно вливання в українську економіку 30 мільярдів доларів. І дійсно, я тут хочу підтримати колегу. Зараз кожного інвестора, який готовий вкладати кошти в Україну в умовах війни, ви ж розумієте, яке враження для європейців чи представників Сполучених Штатів зараз Україна.
Це країна, де йде війна. Тому кожного інвестора, великого інвестора, потрібно на руках носити. І тут якраз я хочу підтримати пана Леоніда Ємця, який казав, проблема з корупцією. Дійсно, тут потрібно показати. Все відкрито. Хлопці, приходьте до нас. Приходьте тільки і приносите гроші. Да, вкладайте кошти. Абсолютно відкрито. У нас нормально, прозоро законодавство. У нас невеликі податкові статки. А я можу сказати, що, наприклад, нарахування на розмір заробітної плати зараз в Україні найменший в Європі. Тому це дуже привабливо. Але це заробітна плата найнижча. Але саме головне, що їх лякає, навіть не заробітна плата. Вони готові заходити із заробітними платами, як в Сполучених Штатах і в Європі. Їх лякає корупція. Їх лякає, що будь-який місцевий районний суд може своїм рішенням просто взяти компанію і віддати якомусь незрозумілому громадянину там на офшорах. Після успішно проведеної президентом судової реформи. Я хочу сказати, що судова реформа потрібна закінчитись в тому числі створенням антикорупційного суду, за яке ми будемо голосувати. Я можу сказати, що я голосував в першому читанні, у мене там навіть картка не спрацювала, я писав і до Андрія Володимировича, що зарахуйте мій голос, але за основу і в цілому цей закон потрібно приймати якомога швидко. І на наступному тижні я так само підтримую нашого спікера, потрібно виносити в зал 2000 поправок, буде і політичні гасла, і затягування, але ми повинні прийняти цей дуже важливий закон. Як в першу чергу показник, що Україна не тільки розказує, що вона бореться з корупцією, а й що вона дійсно створює ось такі антикорупційні органи. І не тільки, а виконувати рішення міжнародних судів, які, і в тому числі європейських судів, по захисту цих інвестицій. Борщагівський хімфармзавод 10 років тому був вкладений американський капітал. Є рішення і прохання вже уряду Сполучених Штатів Америки до України, що в Україні будуть великі проблеми, якщо не буде виконано рішення Європейського суду про повернення цієї інвестиції. Житомирська фабрика, яка теж рейдерським чином випадково з іноземного інвестора перетворилася в українську. Тому інвестиції – це прекрасно. Але гарантія збереження цих інвестицій – це має бути святе. Тому що люба інвестиція – це створення підприємства, яке виготовляє кінцеву продукцію. Робочі місця, собівартість в цій продукції. Якщо от все уряд говорить, у нас все європейські, ціни на газ, європейські, все, крім європейських зарплат. Але зарплати – це собівартість в продукції. Ми продаємо за кордон нашу продукцію з моторсічі в тому числі, чи турбоатом, там, чи ще щось інше. І насправді один із законопроєктів, який внесений нашими депутатами з нашої групи «Народний контроль», свідчить про те, що має бути особливе нарахування заробітної плати для тих підприємств, які продають за кордон. Бо за кордон вони продають по європейських цінах, а зарплату платять чомусь. За українськими мірками в 5 разів менше. Ну це, як мінімум, навіть те, що вже є, це є несправедливо. А потім в офшорах дивишся, у нас знову з'являються мільярдери. Тому олігархат при владі з мегакорупцією, яка залишається до сьогодні і побороти не можна, ну, дай Бог, щоб антикорупційний суд розрулив цю ситуацію, дасть можливість все-таки захистити і інвестиції, і захистити українців найголовніше. Пане Леоніде. Ну, колеги абсолютно правильно говорять, що досить боротися, треба перемагати корупцію, і антикорупційний суд – це той механізм, який може це забезпечити. Єдине, тут важливо, щоб це був справжній антикорупційний суд, не просто табличка така синенька. А що ви маєте на увазі справжнє? Що потрібно врахувати в законопроекті, щоб він став справжнім, незалежним і справедливим судом? Більш того, Венеційська комісія – це найбільш експертна інституція юридична, яка є, мабуть, на планеті, дала свої рекомендації до того, яким має бути цей законопроект, щоб суд ефективно працював незалежно, професійно, без політичних або інших впливів. І, в принципі, той закон, який поданий, майже відповідає цим рекомендаціям. Є там 4-5 пунктів, де це є розбіжності. І основний з них – це процедура
прийняття рішень Міжнародною радою експертів щодо тих людей, які хочуть стати суддями антикорупційного суду. То, як бачить, це Венеційська комісія, Міжнародний валютний фонд, і, в принципі, ми група експертів, яка хоче мати ефективний суд. Ми бачимо, що частина міжнародних представників і українських. Ні, що ця рада, комісія. Ми говоримо зараз про раду міжнародних експертів, їх там 7 чоловік планується. Угу. Вони мають мати право відсікати тих кандидатів, по яких є сумніви, що вони зможуть бути незалежними, некорупційними учасниками антикорупційного суду. Бо дуже багато піде представників від корупціонерів, щоб контролювати цей суд. А ця рада експертів має їх відсікати. Що запропоновано в діючому законопроєкті? Що їх оце рішення, потім Вища кваліфікаційна комісія може скасувати. Скасувати. Ні, не заблокувати, скасувати. На жаль, ми вже бачили, як це відбувалося з Верховним судом. Там теж є аналог, Громадська рада доброчесності, і їх рішення можна було подолати 2/3 ВККС. Ми думали, як це ж? Це ж такий сором буде, якщо це буде безаргументовано долатися Вищою кваліфікаційною комісією. Щоб ви не сумнівалися, 80% вето було подолано Вищою кваліфікаційною комісією. Повторити це з антикорупційним судом, від якого залежить європейська інтеграція, безвіз, від якого залежить МВФ, транш, від якого залежить ефективність боротьби з корупцією, що для нас саме цінне, без цього механізму він не працює. Без цього механізму це буде фейковий корупційний суд. А нам треба справжній антикорупційний який суд. Який би реально працював би. Пане Василе, ваша позиція. Знаєте, коли нам іноземці хочуть щось допомогти створити, то для них НАБУ – це НАБУ, НАЗК це, але і САП це теж для їх дуже такі серйозні, і вони вкладають в поняття антикорупційний суд теж такі, скажімо так, теоретично, я з Леонідом погоджуюсь, там має бути, скажімо, але, на жаль, приходять ці органи, всі, які я назвав, українці, і не міняючи, на жаль, менталітету, скажімо, працюють. Які сьогодні, хіба може сьогодні, чи не може навпаки, районний чи обласний, там якийсь там чи апеляційний суд засудити корупціонера. Може. Тільки бажання треба для цього. Треба, щоб вони справедливо судили. Нам президент розказував на початку, скажімо, нашої каденції, що судова реформа створить, скажімо, довіру людей до цієї гілки влади. Створила? Не створила, тому що знову прийшли українські судді, які вето яких там не можна подолати, і знову заходять. Наша вимога звільнити всіх суддів і набрати по-новому, по нових, скажімо, принципах і підходах, які щоб туди жоден суддя, до якого є претензії, не пройшов. І тоді, скажімо, поступово змінити, скажімо так, імідж цих, скажімо, інституцій, тоді ми будемо жити і знати, що покарання не можна уникнути. Що ти сьогодні я вже от по собі навіть, скажімо, коли поліція почала працювати на українських дорогах, я навіть не сперечаюсь, коли я відчуваю, що я десь там порушив чи правила стоянки, чи проїзду перехрестя, абсолютно просто стою і навіть не називаю, де я працюю. Просто кажу, що яка вам різниця? Просто пишіть, бо я сьогодні порушив правила як водій, я маю сплатити штраф. І я впевнений, що, скажімо, так має робити кожен громадянин України, незалежно від посади і статусу. Таким чином, я впевнений, що антикорупційний суд – це не є панацея від всіх бід. І позиція фракції однозначна. Я думаю, що ми не будемо все ж таки його підтримувати, тому що ми вважаємо, що всі суди мають бути в Україні антикорупційні. І ця гілка влади має бути незалежною, а не такою, як сьогодні її наш правитель, президент хоче бачити. Зрозуміло. А власне оця норма, про яку говорив пан Леонід, от, власне, участь міжнародних представництв у доборі кандидатів до антикорупційного суду, от вона сьогодні така досить суперечлива. На вашу думку, як має бути? Вона дуже суперечлива, бо з одного боку, ми що, такі дурні, що за нас повинні все вирішувати? А з іншого боку, вибачте, якщо ми живемо і просимо, дайте коштів, і нам дають за однією умовою створіть антикорупційний суд по тих правилах, які ми від вас вимагаємо, то знаєте, тут ми просто, що у нас на важелях? Я можу сказати, що я не знаю, яка остаточна буде редакція цього закону. Я можу чітко сказати, що я буду за неї голосувати.
буде поправка, щоб повністю контролювали міжнародні органи, буду за це голосувати. Буде поправка, щоб все ж таки була якась частина представництва українського суспільства там, теж буду за це голосувати. Саме головне, щоб дійсно єдине побоювання. Ми створили НАБУ, НАЗК, САП. Цього тижня ви проголосували ще технічне питання щодо запуску ДБР. Щоправда, тільки за основу ДБР, мали в цьому. У нас з корупцією бореться і Національна поліція, і Служба безпеки, і прокуратура. 8 органів. А корупцію ми подавали. Ось я дуже не хочу, щоб знову проголосований в Верховній Раді новий орган, 9-й антикорупційний суд, на жаль, для суспільства залишився знову ж не настільки ефективним, як того очікує суспільство. Тобто нові органи, які мають найближчим часом з'явитися в державі, ДБР, ми вже згадали, антикорупційний суд. Я думаю, що інша проблема, риба гниє з голови. І проблема в цій голові, яка сьогодні очолює нашу державу, це президент України. І якби президент України виконав хоча б 3% своїх обіцянок, то думаю, що і антикорупційний суд би запрацював, і його публічні обіцянки про судову реформу. Він сказав, що наступить щастя. Реально, це була зустріч, і в парламенті він презентував цей закон і переконував всіх, що дайте мені повноваження ще 2 роки призначати суддів, я їх всіх цих поганих вижену. А виявилося, що у нього там працюють ті, які їм нашіптують на вухо. І претензій до самого президента стільки, що давним-давно потрібно було би оголошувати йому імпічмент. І чомусь фракції більшості, які складають, не хочуть прийняти закон, який теж обіцяли, про імпічмент президента, про тимчасові слідчі комісії. Де щирість в реалізації своїх обіцянок? А їх насправді немає. Тому тільки негайне виконання вимоги, про яку, звісно, письмово ми всі чули, так, колеги, але письмово її немає, про велику претензію з боку Сполучених Штатів Америки, чи останнє попередження нашому президенту Петру Олексійовичу, про те, що якщо він не позбавиться корупції, а особливо свого бізнесу. Бізнес у нього існує. Як це може бути в діючого президента? Він продати Рошен не може. А тепер уряд нам хоче винести, і це було об'явлено, стратегічне підприємство українське продати. За копійки. Кому? Таким же олігархам, які є. Насправді олігархи можуть приходити до влади, коли вони в третьому поколінні. А коли вони крали все своє життя і їхні капітали на власних крадіжках державного бюджету побудовані, вони ніколи не стануть адекватними людьми. Зрозуміло. Тому тільки перезавантаження парламенту і перезавантаження президента. Може перезавантаження стосовно виборчої системи, на якій системі? Я думаю, що насправді краще на новій системі. Але якщо навіть на старій системі, то перезавантаження повинно бути чим швидше, тим раніше. І якщо ми говоримо про перезавантаження, то ми маємо і оновити склад ЦВК. Цього так і не сталося цього тижня. От, власне, не домовилися. І тут уже в нашій студії лунали думки про те, що мають бути представлені усі політичні сили. І тому ми починаємо все з нуля, де має бути представлений опозиційний блок. А два представники можна опозиційного блоку? Давайте. Лунали побоювання того, що новий антикорупційний суд не буде таким ефективним, як би нам хотілося. Що він не зможе подолати корупцію, як би ми цього хотіли. Відповідь на це питання дуже проста. Ви кажете, можна голосувати так, можна голосувати так. Ні. Компроміс якраз і призведе до того, що суд стане з ефективного залежним, просто красивою табличкою. Лише безумовне право вето, лише абсолютно право міжнародних експертів відсікати всіх людей, по яких є зауваження. Якщо це вето може бути подолано Вищою кваліфікаційною комісією, це буде не той суд, неефективний, і тут ви абсолютно праві, краще було тоді це і не починати. Лише безкомпромісно до перемоги в створенні справжнього антикорупційного суду. Ну а тепер про оновлений склад ЦВК, пане Василь. Наша позиція абсолютно принципова, мають бути всі політичні сили, не групи олігархічні, які представлені в парламенті, які склалися, скажімо, в результаті певних там домовленостей, а всі політичні партії, які прийшли в парламент, подолали 5-відсотковий законний бар'єр, який встановлений в законі про вибори. І таким чином представники цих політичних сил мають бути, це зріз суспільства. І зрозуміло. Представники, і дай Бог, щоб, скажімо, це був ЦВК, скажімо, була без підрахуїв.
Пане Дмитре, ніколи не чув, щоб представники БПП висказувались проти цього. Єдина була умова, давайте оновимо повністю, щоб там не залишилось старих облич. Коли представники опозиційного блоку кажуть, що ні, ми виступаємо за те, щоб, не буду називати прізвище, але людина працює в ЦВК, щоб вона залишалась як наш представник, вибачте, отут компромісу не буде. Тільки нові обличчя, але безумовно, хай будуть представлені і, всі. І насправді це маніпуляція чергового президента, тому що президент подав на 13 місць 14. Так. І це президент хоче якусь політичну силу рейтинговим голосуванням усунути. Якщо президент був би чесним, він би подав 13 від політичних сил. І це було б чесно. Пане Леоніде, дуже коротко. Дуже коротко. Опоблок не подавав в кінцевому варіанті Хідовського, подавав інші два прізвища. І мова йде про те, сказали, що подали двох кандидатів. Вони подали, так. І мова йде про те, що це є кодекси, затверджені Венеційською комісією, що це є резолюція ПАРЕ, що це є рішення Комітету Європейського парламенту, яких чітко вказано, що Україна зобов'язана забезпечити всі політичні сили, якщо хоче рухатись європейським шляхом. Дякую за розмову. Народні депутати були гостями нашого прямого ефіру на парламентському телеканалі «Рада». Це була програма «Про парламент». Я вам дякую за розмову і дякую глядачам, що були разом з нами цю ефірну годину. Але ми прощаємося з вами ненадовго. Зустрінемося з вами вже буквально наступного тижня, пленарного вівторка, 22 травня, відразу по завершенню вечірнього пленарного засідання. Дякую, що були з нами. Гарних вихідних. Дякую, панове депутати.